Це кропивничанин Роман Бугрим. Живе в приватному будинку на вулиці Чернишевського. У домі газу немає. Показує, користується електроопаленням. Газ під'єднаний до літньої кухні. Опломбовано усе. Кран перекритий, пломба висить. Газом я не користуюся більше 5 років. Більше 3 років висить пломба. За послуги розподілення газу за січень 2020 року прийшло 145 гривень 91 копійка до сплати. За що? За що? За те, що вони до пломби мені привезли газ? Хай заберуть свою трубу і пломбу. Директорка департаменту з обліку природного газу «Кіровоградгаз» Ольга Добровольська пояснює, що треба зробити чоловікові, аби не платити за транспортування газу. Треба насамперед розірвати договір, який укладений з нами. Треба від'єднатися від газової мережі, тобто механічне від'єднання від газових мереж. Якщо таке відбувається, то нарахування з моменту відключення такого споживача не відбувається. Додає, за від'єднання від газової мережі треба заплатити понад 1500 гривень. Адвокат Віталій Рачець пояснює, за яких умов потрібно платити за доставку газу. Послуга повинна оплачуватись, коли вона надається. А якщо послуга не надавалася, яким чином особа повинна сплачувати за неї. Я рекомендую даним споживачам звернутися до постачальної компанії або до розподільчої компанії, яка надає необхідні послуги, із заявою про проведення перерахунку з коригування даної суми. Якщо буде позитивна відповідь, то питання буде вичерпано. Якщо ні, то необхідно оформити письмову скаргу в Нацкомісію з регулювання енергетики та комунальних послуг. За словами адвоката, якщо скарги не дадуть результату, потрібно подавати позов в суд. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.